Спершу Кримський аеропорт, потім Кримський міст, а потім захоплення Росії. В такій послідовності окупанти у телефонній розмові обговорюють новини з війни і вгадують, що буде далі. Цю розмову військових з так званої ДНР перехопила українська розвідка. По новостям, що говорять? В Криму аеропорт якийсь, ну, говорять, взорвався там небрежно. При заправці боєприпаси взорвались в Криму. Кого з заправки в'їхали? Ракета. Ну, хваленое ПВО не сработало в очередной раз. А может, что по мосту Ну да, это вообще тогда приходит. Похвастаться.